Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Численні аварії, затримки транспорту та пішоходи по коліну у снігу. Дніпропетровщину знову накрила негода. Буде тепліше і комфортніше. У Кам'янському коштом міського бюджету пільговиків забезпечують додатковими панелями для електроопалення. Консультації, обстеження та у разі необхідності – ушпиталення. У Мечникова провели медогляд воїнів-афганців та дітей війни. 4 медалі різного гатунку. Одну золоту, 2 срібні та бронзову медалі завоювали спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з вільної боротьби. Романтика з присмаком шоколаду. Чим здивувати кохану людину на День Святого Валентина? Поради від журналістів «Відкритого». І тепер про це та інше більш детально. Засніжило, замило. Дніпропетровщину знов накрив сніговий циклон. Завірюха розпочалася ще по обіді. На розчистку автошляхів одразу вийшли 116 машин. З них 93 працюють на магістралях державного значення. 23 прибирають місцеві дороги. Про це повідомили в обласному департаменті житлово-комунального господарства. Там просять водіїв по можливості не виїжджати на власних авто. Складна ситуація і в Дніпрі. Негода значно ускладнила життя і пішоходам, і водіям. Через снігопад та ожеледицю у місті утворилися кілометрові затори, а на крутогорному узвозі сталося одразу 5 аварій, в яких постраждали 14 автівок. Зокрема, в одній з них зіткнулися 4 машини. Попередньо все через необачність водія зеленого форду, який не дотримувався безпечної дистанції. Спускалися автомобілі, 4 автомобілі зупинилися, ось цей крайній почав рух та не дотримався безпечної дистанції та скоїв наїзд на автомобіль, який стояв попереду. Зараз приїдуть інші пункти, буде оформлювати правопорушення ДТП. Які ваші дії от зараз? Що ви зараз робите? Зараз відбираємо пояснення, складаємо схему ДТП та передаємо матеріали до відділу дізнання, розшуку та дізнання. Для складання тих матеріалів також стосовно водія, який поїхав, буде окремо для нього відповідальність, тому що було відео з камер безпечного місця. Не вдалося уникнути зіткнення і двом іномаркам нижче по цій же дорозі. Через сильний снігопад таксі занесло та розвернуло на 45 градусів. А Volkswagen не встиг вчасно зреагувати. На місці працюють працівники патрульної поліції. З барикад не виїхав. Слева, справа, вернее, уже был затор, слева тоже стояли вот эти две машины. Я попытался развернуться, меня понесло вниз, остановиться не смог. Я, получается, их как бы раздвинул, эти две машины. Не пощастило зранку і Дніпровському метрополітену, але до обіду там все полагодили і відновили нормальну роботу підземки. Нагадаємо, зранку на станції метро «Вокзальна» сталася аварія. Там зламалася стрілка, що відповідала за круговий рух вагонів. На комунальному підприємстві, кажуть, через це графік роботи змінили на режим вихідного дня. Тобто інтервал між поїздами складав 16 хвилин і рухалися вони човником по першій-другій коліях. Однак до півдня метробудівці все відремонтували і підземка запрацювала у звичайному режимі робочого дня. Ті пасажири, які використали свій жетон, але поїздку не здійснили, отримали квиток-компенсацію. 5.50 по станції «Вокзальна» була так називаємо потеря контролю стрілочних переводів першого і третього. Це ті стрілочні переводи, які задіяні при обороті подвижного составу в тупіке. Состоянням на 11 часов 45 минут графік движення по метрополітену Дніпровському встановлений в повному режимі і працює згідно розписання діючого. У квартирах стане ще тепліше та комфортніше. Міська влада Кам'янського забезпечує додатковими електропанелями мешканців пільгових категорій. Нагадаємо, у 2018 році два райони БАМ і Соцмісто перевели на електроопалення. Для цього модернізували мережі та придбали для малозабезпечених людей спеціальні панелі. Цьогоріч, за заявками мешканців, декому надали додаткові обігрівачі. Наразі їх отримали понад сотня кам'янчан.
Соцмісто і БАМ – ці два райони Кам'янського у 2018 році перевели на електроопалення. Енергетики оновили мережі, влада допомогла пільговикам з проєктами для нового опалення та придбала електропанелі. Цьогоріч декому з кам'янчан надали додаткові обігрівачі. Розвозимо батареї. Працюють кілька бригад. Всі, хто писав заявку, отримали батареї. Мешканці багатоповерхівок зізнаються, новому опаленню у квартирах не натішаться. В помешканнях стало значно тепліше і затишніше. Крім того, вони за два роки забули, що таке вологість, та почали заощаджувати. Суми у платіжках подекуди зменшилися в кілька разів. Насолоджуються комфортом і домашні улюбленці кам'янчан. Пенсія у нас не така велика, щоб я її могла купити. Я дуже благодарна. Пішла, написала заявлення, от далі ще одну. Цю батарею поставити, у мене в ванній батарея стоїть, а на кухні ні. У міськраді кажуть, вони були змушені перевести соцмісто та БАМ на альтернативне опалення, бо населення мало багатомільйонні борги за централізоване опалення перед підприємством тепломережі, яке в свою чергу чимало заборгувало підприємство, що надавало теплоносій. Було получено письмо на ім'я горсовета від ПАД «Дніпроазот» о том, що в зв'язку з имеющейся задолженістю комунального підприємства «Теплосеть» они останавливают теплоснабжение, и мне выгодно, не интересно, они останавливают теплоснабжение, ну то есть выработку теплоносителя и ее подачу до кінечного потребителя з міста Ібама. План переходу на автономне опалення двох районів реалізували у стислі терміни. Модернізували зовнішні та внутрішньобудинкові електромережі, замінили трансформаторні підстанції. Завдяки цьому вдалося збільшити потужність мереж та отримати пільговий тариф. В цілому на електроопалення перевели майже 7 тисяч домогосподарств, з них 3800 – коштом міста. Яна Стриж, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 297. Стільки нових випадків коронавірусу виявили за добу на Дніпропетровщині. За даними обласного лабораторного центру, в антилідерах за кількістю інфікованих знову Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. А в Україні за попередню добу зареєстрували майже 5 тисяч захворілих. Найбільше інфікованих в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській, Вінницькій, Дніпропетровській областях та столиці. Натомість за останню добу в Україні одужали ще понад 7 тисяч українців. Вчасна діагностика – вдале лікування. Тому серед населення треба підвищувати рівень обізнаності щодо онкозахворювань, кажуть у МОЗ. Щороку в Україні діагностують рак у понад 10 тисяч дітей. Щоб зменшити ризики та збільшити виявлення випадків хвороби на ранніх стадіях, фахівці створили проєкт Національної стратегії контролю онкологічних захворювань до 2030 року. В документі визначені основні завдання по розбудові системи надання онкологічної допомоги. Для досягнення цієї мети заплановано створення міжрегіональних дитячих онкологічних центрів найвищого рівня допомоги та експертності, тобто це такі референс-центри, які зможуть забезпечити мультидисциплінарний підхід та оптимальні стандарти допомоги відповідно до сучасних вимог, створення уніфікованих медичних стандартів та протоколів лікування, запровадження навчання з дитячої онкології та онкогематології педіатрів та сімейних лікарів для підвищення рівня раннього виявлення дитячого раку та покращення моніторингу результатів лікування. Медогляд для афганців. До Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, яких щорічно згадують 15 лютого, обласні лікарні Мечникова кращі фахівці провели обстеження та консультації. Медики кажуть, бойові рани все частіше даються в знаки ветеранам. Тому такі обстеження організовують для них щонайменше двічі на рік. Опускайте лівою. Опускайте. Розслабте руки. Юрій Максименко потрапив на афганську війну, коли йому б не було і 20 років. Каже, на згадку про бойове минуле має не лише відзнаки та світлини, а й зіпсоване здоров'я. Тож, щонайменше двічі на рік доводиться відвідувати лікарів. Один раз виходить так, що в год і 4 рази лежусь, буває 2. Ну, не менше 2. Після контузії дуже нерви розшатані, сердечко болить. Вот, спасибо больнице Мечникова. Вони нас підтримують. Сьогодні на другому та третьому поверхах поліклініки обласної лікарні Мечникова вся професура працювала лише для афганців та дітей війни. Перевірити здоров'я прийшли понад 30 ветеранів. На них чекали огляд у лікарів, консультації, обстеження, якщо потрібно, госпіталізація. Ранення
і психологічні травми дають себе знати. Ми допомагаємо всім героям, тому що героїзм не має сроків давності. Спеціалісти по 12 направленням сьогодні працюють, починає врача, кардіолога, терапевта, гастроентеролога, закінчує вузькими спеціальностями, це і нефрологи, і урологи. До лікарів-мечників ці воїни-афганці приходять як до старих друзів. Кажуть, бувають тут часто, тому вже навіть знають один одного в обличчя. А фахівці з півслова розуміють, що лікувати і чим. Магнил? Да, кардиомагнил. А именно по давлению? По давлению я не помню сейчас. Налопеил? Да, скорее всего это. Хорошо. То есть в целом он вам подходит и вам его достаточно? Да, да. На долю офіцера спецназу Олександра Смикова припало стільки, що вистачить на кілька життів. Війна в Афганістані, Чорнобиль, а пізніше і АТО на сході України. Тому стежити за здоров'ям після численних стресів, контузій та поранень – необхідність, аби й надалі бути в строю. Зараз чоловік ще й очолює спілку ветеранів Афган в Новокодацькому районі Дніпра. Головокруження, головні болі, ну, це зв'язано з контузіями, за тим, що крутять на погоду руки, ноги. Ну, це теж особливо, це в переломи, все це. Підтримують здоров'я великолепно, нормально, ніяких у мене замечань не було. Всі лікарства є, все, всі процедури даються. Наступний огляд, кажуть, у лікарні проведуть, коли буде запит від ветеранів. Кількість учасників розраховують так, аби кожен встиг пройти за день всі необхідні обстеження. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Місток між владою та бізнесом на Дніпропетровщині презентували першу в Україні школу лобізму. Проєкт має допомогти підприємцям та державникам знайти спільну мову і разом розбудовувати регіон. Про плани організаторів та сподівання учасників тренінгу – далі у сюжеті. Школа лобізму – це всеукраїнський навчальний проєкт. Його організатор – спілка українських підприємців. На Дніпропетровщині тренінги проходять у кооперації з обласною владою. Цей проєкт пройде у 17 регіонах країни. І дуже показово і знаково те, що саме з Дніпропетровщини починається цей шлях. Разом зі спікерами сьогодні будемо розмовляти про такі важливі речі, як вироблення правил гри, покращення підприємницької діяльності, активності, формування та реалізація стратегії. Субівці кажуть, у четвер зустрілися з бізнесом, сьогодні з представниками влади. Хотіли зрозуміти, які проблеми заважають людям ефективно співпрацювати. Ми зробили таке перше опитування очікувань від проєкту, як з бізнесу, так і від представників влади, де вони бачать проблемні або там не дуже, може, працюючі зараз механізми, ці точки перетинання в цьому діалозі. Бізнес на Дніпропетровщині, кажуть місцеві депутати, дуже активний і має великий потенціал. Тому влада зі свого боку готова докласти зусиль для його розвитку. Бізнес – це ключ. Бізнес – це робочі місця, а успішний бізнес – це рост економіки. Тому такі мероприятия важливі як і для бізнесменів, які хочуть наладити зв'язок, так і для політиків, яких робота є, встановлює такі мости. Тільки ефективна комунікація і розуміння, що це партнери, ну, це партнерство, да, на досягнення однієї мети, ну, допоможе, я вважаю, досягти цих цілей. Проблематика розриву відношень бізнесу і розуміння влади проблематики бізнесу, вона приводить до того, що є законодавчі казуси, є казуси фахові. Щоб казусів не було, переконує віцепрезидентка спілки українських підприємців Наталя Єремєєва, організували не просто цикл зустрічей, а підготували набір ефективних інструментів, які можна застосовувати на практиці задля ефективної комунікації та роботи влади і бізнесу. Ми будемо вчити на конкретних кейсах, на конкретних примерах, тому що Союз українських підприємців – це не просто про общі теорії, це конкретний правильне слово, прагматичний бізнес. Інна Таранець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Спортсмени Дніпропетровщини вибороли чергові комплекти нагород на всеукраїнських змаганнях. 5 медалей з кульової стрільби та 9 з легкої атлетики. На срібло у особистому заліку настріляла Яніна Шпилева. У командному заліку срібними та бронзовими призерами стали Данило Міклухо та Поліна Колеснікова. Тріумфальним став зимовий старт для дніпровських легкоатлетів. Там у естафеті 4 на 400 наші дівчата зайняли весь п'єдестал.
золото вибороли і стрибуни Ярослава Могучих та Іван Єрьомін. Срібло здобули бігуни на короткій дистанції Тетяна Кайсен та Станіслав Коваленко. Одна золота, дві срібні та одна бронзова медалі – це здобуток спортсменок Дніпропетровщини на чемпіонаті України з вільної боротьби. Чемпіонкою турніру стала Романа Вовчак. Зі срібною прозеркою турніру дніпрянкою Анастасією Осняч поспілкувався наш кореспондент В'ячеслав Куліш. На чемпіонаті України з вільної боротьби дніпровська спортсменка Анастасія Осняч провела 4 поєдинки. Три з них вона виграла, а ось у фіналі вагової категорії до 76 кілограмів несподівано поступилася одним балом своїй добре знайомій суперниці Алі Белінській. Дівчина трохи розчарована результатом, каже, усе вийшло не так, як вона планувала. Взагалі не те, що ми чекали з тренерами, як би готувалися, повинні були виграти ці соревнования і їхати боротися за ліцензію на Олімпійські ігри. Ну, немножко пішло не так. Не по плану. Наставник Анастасії, заслужений тренер України Михайло Махінько розповідає, долю фінального протистояння вирішила одна маленька помилка. В кінці немножечко ошиблась, та почала убігати, вона преследувала її, і так, щоб не отримати предупреждення, від безісходності піднирнула, і так вийшло, що проіграла один бал, і відігрувати вже ніколи було, час закінчилось. Але спортсменка і тренер не опускають руки та продовжують тренування на домашньому татамі. Відпрацьовують різні технічні елементи, китки, захвати у партері та інші прийоми. Вже завтра Анастасія поїде на Олімпійську базу у Конча-Заспі. Там разом з іншими членами збірної України готуватиметься до престижного міжнародного турніру в Києві. На даний момент ми готуємося на київський міжнародний турнір, який буде в февралі, 25-29 февраля. В городе Киеве. Там у нас будут рассматривать, ну, есть еще второй турнир, есть чемпионат Европы по взрослым. И, ну, как бы мы будем там рассматриваться, отбираться на дальнейшие соревнования. Анастасия занимается вольной борьбой уже 11-й рік. Вона майстерка спорту міжнародного класу України. На юніорському і кадетському рівні дівчина підкорила усі спортивні вершини. Наступна завітна мрія – потрапити на Олімпійські ігри. Досвідчений тренер вірить у свою підопічну. Вона дуже цілі устремленная, трудолюбивая, управляемая довольно-таки, в принципе, психологически устойчивая. Вот. Я думаю, что у нее все... Она боец по натуре. Вот. Поэтому я думаю, что у нас все получится. Найближче змагання для Анастасії Осняч – київський ліцензійний міжнародний турнір. Він відбудеться з 25 по 29 лютого. Там змагатимуться представники 35 країн світу. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні Новий рік за китайським календарем. Для жителів Піднебесної – це свято воз'єднання з близькими і зустріч весни. А для українців – ще один привід зануритися у святкову атмосферу. Якщо думаєте, чим здивувати рідних і друзів, можна виготовити декоративні прикраси з воску. Практичні поради – далі в сюжеті. Новий рік повертається. Сьогодні він за китайським календарем. До свята будуть доречними екологічні та запашні свічки з вощини. Ними можна прикрасити святковий стіл або ж додати до інтер'єру. Аби зробити конусну свічку, достатньо придбати пластину вощини та запастися бавовняною ниткою. Зараз дуже-дуже популярно все екологічне. Экологичные. И вот очень популярны стали свечи с пчелиного воска, собственно говоря, с вощины. Это крученные свечи. Также можно вот такие фигурные свечи выливать. Абсолютно-абсолютно любые. Біла, блакитна, червона та зелена. Палітра кольорів необмежена. Однак ті, хто займається виготовленням свічок давно, рекомендують починати з натуральної, жовтої. Кажуть, з неї працювати простіше. Кожна свіча починається із відмірювання, скільки сантиметрів нам потрібно. Давайте ми візьмемо з вами 12 сантиметрів. От ми робимо пометку. Тепер прикладаємо. І відрізаємо. Прикладаємо нитку до краю пластини та обережно скатуємо в трубочку. А якщо є бажання зробити свічку більшою, треба повторити оберти. Декілька простих рухів і все готово. Прикрасити таку поробку можна за бажанням. Така свічка ідеальна для подарунків, так як вона дуже-дуже така домашня і уютна. При горінні
идет такой легенький аромат меда. Это очень приятно. Кстати, эта свеча полезна при болезнях, при вірусних каких-то заболіваннях, і це правда. Зробити з ващини можна і інший елемент декору. Для цього пластину треба розплавити. Це можна зробити за допомогою плити або мікрохвильовки. Потім вилити в силиконову форму та прикрасити гілочками і шишками, поки віск не застиг. Наше саше готове. Можемо вже доставати із форми. Вот так береш. Вот такая вот пластиночка готового подарочка. Фігурні свічки виготовляються за тією ж схемою. Головне – обрати форму. Ми обрали символ 2021 року – бичка. І щоб аромат наповнив оселю, можна додати арома олії. В кожну свічу, будь-то з ващини или з воска, можна додати арома масла. Арома масла можна вибрати любые – хвоя, лаванда, жасмін. Цветочные ароматы, цитрусовые. Это продлит аромат в вашем доме. Виктория Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Романтика з присмаком шоколаду. 14 лютого ми відзначатимемо День Святого Валентина. Цього дня закохані прагнуть здивувати один одного чимось особливим і незабутнім. Аби ви не викручували собі мізки, вигадуючи щось креативне, наша Дар'я Пшенична вже підготувала для вас рецепт ідеального подарунку. У повітрі аромат ванілі та шоколаду. Що може бути краще, ніж подарунок, зроблений своїми руками, каже Ганна. Щоб здивувати свого коханого, вона записалася на майстер-клас приготування капкейків. Скоро день всіх влюблених і порадувати свого любимого чоловіка, також свою сім'ю. Від подарок, зроблений своїми руками, це найкращий подарок. В нього можна вложити свою любов. Доброту. Такої ж думки і Карина. Для дівчини це свято – ще один привід поділитися своєю любов'ю з близькими. 14 февраля – це завжди особливий день. Я завжди дарю своїм близьким, родителям подарки. Открытки – це чересчур банально, як завжди, як всі дарять открытки, мішки, м'які ігрушки. І я вирішила зробити щось необычне, узнав про цей майстер-клас і одразу поняла, що я буду дарити. Випічка до Дня закоханих може бути дуже різноманітною, але кулінарка Таміла каже, особисто вона вважає капкейки «Червоний оксамит» найкращим способом продемонструвати свою любов. Це американський традиційний десерт. Це дуже вкусний бісквіт красного цвіту, але зі вкусом шоколаду. Представляєте? Ми начинимо його вишневою начинкою. І зробимо крем-чіз із сливочного сира. Для приготування цього десерту нам знадобляться олія, цукор, борошно, яйця, какао, сіль та сода, червоний харчовий барвник, кефір, ваніль та розпушувач. Спершу збиваємо яйця, цукор і ваніль до пишної піни та додаємо червоний харчовий барвник. Сейчас нам нужно кефирчик поместить в тарелочку и высыпать туда соду. И хорошо-хорошо перемешать. Хорошо? Вот, Анечка, а ты смешаешь полностью все сухие ингредиенты. Далі до червоної суміші додаємо кефір з олією, а з ними усі сухі інгредієнти. Добре перемішуємо і тісто готове. Розливаємо тісто по формах та випікаємо півгодини при температурі 180 градусів. Поки наші капкейки випікаються, ми можемо зробити крем, дуже вкусний. Він буде состояти із сахарної пудри, сливочного масла і крем-сира. Сливочне масло має бути кімнатної температури, а сливочний сир має бути холодний, з холодильника. І наші капкейки вкрасимо такими красивими сердечками. А за бажанням всередину можна додати будь-яку начинку. І наостанок – найприємніше – оздоблення смаколика. Солоденьке для найдорожчих готове. Такий оригінальний подарунок ваша половинка точно оцінить. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Закріпити почуття всіх закоханих зможуть і міцні морози, які віщують синоптики цими вихідними. Все через сніговий циклон, який вирує майже по всій території України. Так, за прогнозами Українського гідрометцентру, 13 лютого у більшості областей очікуються хуртовини з поривами вітру до 15-20 метрів на секунду. На дорогах ожеледиться. Температура вночі 10-15 градусів морозу, в день від 8 до 13. На День закоханих у неділю
неділю стовпчики термометрів опустяться до 18 градусів морозу вночі, в день від 5 до 12 градусів з позначкою мінус. Земля снігу та криги. Український музикант Костянтин Почвар, що виступає під псевдонімом «Постмен», присвятив пісню Антарктиді. Одноіменну композицію написав до 25-річчя української станції «Академік Вернадський». Автор треку каже, хоче, аби про нашу станцію дізналось якомога більше людей і в Україні, і за її межами. Кліп на композицію співак зробив у співавторстві з полярниками. Вони надали йому відео, яке зняли під час 25-ї експедиції. Я прошу не будити мене ще, в тій сніг гризаються слова. Він мовчить та здається, що все дарма. Вони були так схожі на птахів. Я годував кожну. І такою була остання інформація випуску. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!